Посольство Мальтійського ордену підписало меморандум про співпрацю з Львівською та Івано-Франківською архієпархіями. Підписання відбулося в Римі, де в ці дні відбувався синод єпископів Української греко-католицької церкви. Про це повідомляють на офіційній Facebook-сторінці посольства Суверенного Мальтійського ордену в Україні. Зі сторони Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви меморандум підписав владика Ігор Возняк, архієпископ і митрополит Львівський Української греко-католицької церкви. Натомість зі сторони Івано-Франківської архієпархії владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви. Підписані меморандуми визначають пріоритетні напрямки діяльності в гуманітарній і соціальній сферах. Папа Франциск написав Блаженнішому Святославу листа. Це сталося після синоду єпископів Української греко-католицької церкви, який відбувся в Римі з 3 по 13 вересня. Святіший отець Франциск подякував єпископам Української греко-католицької церкви за взаємне слухання і щирий діалог під час спільної зустрічі, яка відбулася 6 вересня у Ватикані, і запевнив, що молиться за мир в Україні. Текст листа є на сайті Української греко-католицької церкви. У Зарваниці відбулося 15-те всеукраїнське військове паломництво. Його організував Департамент військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви для військовослужбовців, членів їхніх родин і родин полеглих героїв. Після урочистого відкриття паломництва в соборі Зарваницької Матері Божої відбулася божественна літургія та панахида за упокій усіх полеглих захисників України, яку очолив владика Михаїл Колтун у співслужінні з військовими капеланами. Отець і глава Української греко-католицької церкви відвідав українську школу в Афінах, яка відзначає 25-річчя від дня заснування. Блаженніший Святослав привітав громаду з ювілеєм, а дітей і вчителів благословив на початок навчального року. Отець і глава Української греко-католицької церкви висловив вдячність всім вчителям і викладачам. Окрема подяка пролунала учням за те, що старанно вчать все, що батьківщина хоче їм передати, а також батькам за те, що показують дітям не лише приклад праведного християнського життя, але передають їм свою мову та культуру. На синоді єпископів Української греко-католицької церкви владики прийняли місяці слов із внесеними поправками та доповненнями. Синод також уніс зміни у святкування свят Пресвятої Євхаристії, Христа Чоловіколюбця і усіх святих українського народу. До місяці слова Української греко-католицької церкви внесли відразу декілька святих католицьких церков свого права, блаженнішого священомученика Павла Гойдича, день його пам'яті в УГКЦ святкуватимуть 17 липня, блаженного священомученика Василя Гопка 23 липня, преподобного Шарбеля 24 липня, преподобну матір Терезу із Калькутти 5 вересня, святого отця Івана Павла II, папу Римського 22 жовтня, преподобного отця Івана Боска 31 січня і преподобного отця Антонія Падуанського 13 червня, а ще преподобного отця Альфонса Лігуорі 1 серпня і блаженну Едігну 26 лютого. У майбутньому цим святим будуть створені відповідні служби згідно із вимогами обряду й уставу Української греко-католицької церкви. 18 вересня в Патріаршому домі у Львові розпочалась обов'язкова сертифікована програма для духовенства Української греко-католицької церкви «Зцілення ран війни». Триденний курс для душпастирів відбувається за фінансової підтримки Канадського посольства та Канадського фонду для місцевих ініціатив і складається з трьох напрямів – психічне здоров'я, душпастерство і богослов'я. Організатором програми «Зцілення ран війни» для духовенства є комісія УГКЦ у справах душпастерства охорони здоров'я. У першому курсі активно взяли участь душпастирі переважно зі східних і південних регіонів України, а також з інших єпархій Української греко-католицької церкви. По закінченню курсу всі учасники пройдуть тестування та отримують відповідні сертифікати.